За перевезення більше ніж 10 людей у салоні маршрутного таксі штрафуватимуть. Сьогодні до кінця дня мають бути відомі результати аналізів миколаївців з підозрою на коронавірус. Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Від 17 до 34 тисяч гривень штрафу за більше ніж 10 пасажирів у салоні маршрутного таксі. Від сьогодні юридичної сили набули карантинні обмеження, запроваджені Кабінетом міністрів України. Чи дотримуються їх у Миколаєві, перевіряла патрульна поліція. Зупинка – центральний ринок. Напрямок в бік Соборної – 12:30. Півгодини, як почали діяти обмеження на перевезення пасажирів. А саме, їх має бути не більше 10 одночасно в салоні. Для тих, хто їздить на роботу, не дуже, тому що довго чекаєш транспорт, на роботу спізнюєшся. Краще б в масках сідали в маршрутки і все. Взагалі-то це правильно. Але тут на зупинці також стоять. Тут хоч вітер, мабуть, продуває. Я вважаю, краще б брали б тільки сидячи. Незалежно, 10 людей, не 10. Можна було б просто сидячі місця, щоб займали, а не брали стоячих. Патрульні проводять роз'яснення. Ми зараз патрульна поліція в Миколаївській області, яка працює на даний момент в посиленому варіанті несення служби, як і вся поліція. Будемо проводити роз'яснювальну роботу серед водіїв маршрутно-транспортних засобів, повідомляти, що так дійсно є така постанова, що з 12 годин 18 березня вона вже починає діяти, і є певні обмежені заходи. Доброго дня, ви знаєте, що на Україні діє карантин зараз і є певні умови для перевезення пасажирів? 10 чоловік. Сьогодні ми вас попереджаємо подати вже від 17 тисяч до 34. Сьогодні при виявленні порушень карантинного режиму перевезень патрульні до адміністративної відповідальності ані водіїв, ані фірми-перевізники притягати не будуть. Попереджуватимуть. Відзавтра порушники сплачуватимуть штрафи. Патрульна поліція буде складати протоколи про адміністративне правопорушення. Дані протоколи будуть направлятися в суд. Розмір штрафу, який може прийняти потім вже суд у своєму рішенні, від 17 тисяч до 34 тисяч. Зранку машин на маршруті було вдвічі більше, ніж після 12-ї години. Автівки з'їжджають з маршрутів. Телефоном розповів директор однієї з фірм-перевізників Олександр Денисенко. Скоротилась кількість машин, які виїхали зранку, попрацювали, ранкове перевезення і почали зупинятись. На ремонт машини з'їжджають, починають робити дрібні ремонти, які в них накопичились. Тому що це нерентабельно. Перевозити 10 пасажирів, паливо з'їдає всі доходи. Тому очікуємо скорочення кількості машин на роботі. Намагатимемося врегулювати цей процес, але буде складно. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Шестеро миколаївців з підозрою на коронавірус залишаються в Миколаївській обласній інфекційній лікарні. Їхній стан стабільний. Інформацію про це повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Павло Георгієв. Додає, результати аналізів на коронавірус мають бути готові сьогодні до кінця дня. Чекаємо на сьогодні. Тому будемо звертатися десь після обіду до лабораторного центру, але як тільки інформація є, то лабораторний центр нас інформує негайно. Тому ми чекаємо. Стан хворих стабільний, тому трошки ще часу, і я думаю, що ми вас поінформуємо. За інформацією прес-служби Миколаївської обласної державної адміністрації, станом на 10.00 18 березня в регіоні не виявлено жодного випадку захворювання на коронавірус. Спортивні нормативи, вправи з рукопашного бою, подолання смуги перешкод. В Миколаєві завершилися тижневі навчально-тренувальні збори спецпризначенців. Спецпризначенці відпрацювали дії з пошуку у лісовому масиві ймовірних злочинців, які втекли з-під варти. Поліцейські примусово зупиняють їхній автомобіль.
Разом із бійцями спецпідрозділу патрульної поліції ТОР вчилися спільно припиняти групові порушення публічного порядку і масові безладдя. Відпрацювали і стрільбу по мішеням. До навчально-тренувальних зборів залучалася уся рота поліції особливого призначення. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. Більше новин о 19:00. Бережіть себе!